Спортсмени змагалися в подоланні 100-метрової смуги з перешкодами, пожежній естафеті та бойовому розгортанні, підіймалися штурмовою драбиною у вікно 4-го поверху. Дані змагання проводяться з ініціативи керівництва головного управління та спрямовані на те, щоб підвищити бойову готовність рятувальників та пожежних рятувальників області, підвищити бойовий їх дух, а також популяризація пожежно-прикладного спорту на теренах Хмельниччини. Участь брали команди з 10 міст та районів Хмельниччини. У підсумку найкращими стали 3 команди. Третє місце зайняла команда аварійно-рятувального загону спеціального призначення, яка в цьому році лише другий раз за всю свою історію приймає участь в даних змаганнях. Друге почесне місце зайняла команда «Шепетівка». І чемпіоном 2016 року стала команда міста Нетішин. Тренер переможців зізнається, результатом своїх підопічних задоволений. Всі раді перемозі, готувалися всі віддано, самовіддано. Всі вправи вдалося краще, перше місце в всіх видах зайняли, робота виконана. Як тренер, як команда і задоволений. Дарина Денисенко для інформаційного випуску.